Експеримент «Марсонафт». У Празі інженери і агрономи вирощують овочі та пряні трави в екстремальних умовах. Методом аеропоніки – в повітрі, без ґрунту і з мінімальним використанням води. Ідея в тому, щоб отримувати рослинну їжу на борту космічного корабля, який прямуватиме до Марса. Грядки розташовані вертикально задля економії місця. Перший урожай салату, м'яти, базиліку, редису та гірчиці вже виростили. Його продегустували добровольці. На черзі полуниця.